Друзі, дуже змушений був перерватися, тому що повз мене тільки що проїхала вантажівка, і в мене реально чуть телефон не вилетів за межі мосту. Довелося, як то кажуть, різко вимикатися, тому що я відчув, що дуже сильний такий рух іде. От. Я зараз на половині мосту, як рухаюся. Ось. Ще раз вибачаюся за те, що відео таке дуже нестабільне. Ще раз кажу, що телефон у мене без автостабілізації. Знову. Ось. І це не дуже і мені зручно. Насправді я думаю над тим, я мислю над тим, щоб взяти собі селфі-палку і реально знімати з неї. Тому що тоді мені буде спокійніше. І я буду тоді контролювати чітко телефон. Я думаю, що це буде непогане рішення. Ось. Побачимо. Подивлюся в ломбардах, по чому ці палки. І чи працюють вони з моїм телефоном. Ось, тому що телефон мій, як я кажу, що специфічний такий. Він вже трошки застаренький. Ось, а селфі-палки, мабуть, вони виникли десь роки два тому назад, коли навіть про них ніхто ще не знав. Ну це моноподи, знаєте. От, я звик до моноподів, але моноподи не призначені, там немає таких лещаток, тисків для того, щоб утримувати телефон. Є для камери, але для телефону такого немає. Ось. Я так зрозумів, що в принципі варто брати собі монопод, поки що в мене немає камери. Тому що камера в мене є, але, на жаль, її треба лікувати. Я побив там сенсор. От. І, ну, в принципі, вона така вже і слабенька, і матриця там не дуже. Отож, я думаю, що, скоріше за все, що треба буде камеру заміняти. Ось бачите, знову дорожні якісь роботи ідуть. От. Не знаю чого, але дорожні роботи. Ось машина проїхала. До речі, на південному мосту, тобто там південний міст. На південному мосту також там ідуть ремонтні роботи, попереджали. Частково йдуть ремонтні роботи, як ви знаєте, на мосту Дніпро. Це як йти з лівобережної на гідропарк. Там от частина мосту пішохідна і частина проїжджої частини, вона ремонтується. Причому досі. А ремонтується вона вже, я не знаю скільки, тому що коли я сюди приїхав за місяць до Нового року, то міст вже ремонтувався і ремонтується він досі, вже четвертий місяць, відповідно. Ось. Ну таке. От, ну я майже вже перейшов через міст. Лишилося зовсім небагато. Там позаду, бачите, в мене вже. Да. Ну, тривають потрохи ремонтні роботи. Тут навіть якісь намагаються провести експеримент. Да. Бачите, якийсь, увага, експеримент. Маршрути руху позначені кольором. Не знаю, про який кольор йде річ. А, отам далі, здається, кольор. Вон, до речі, причали і неподалеку від статуї засновникам Києва. Там от є баркас, два баркаси, навіть три. Я колись там був, проходив повз. От, там люди відпочивають. Ну, кажуть, що ці там чималі. В принципі, я бачив, що там автівки також не дешеві зупиняються. Ось. О, бачите, символ. Мабуть, оце він і є.
цей експеримент. Ось, ну я доходжу майже до кінця цього того. Ось. І будемо далі рухатися.